Свою незалежність від Російської імперії, а згодом і Радянського Союзу, українці виборювали століттями. Втім, розпочата генеральним секретарем ЦК КПСС Михайлом Горбачовим перестройка активізувала процеси, які раніше стримувалися репресіями. Це дало українцям можливість стати незалежними. Цей національний рух відродився в діяльності українських дисидентів, а в діяльності того, що українці продовжували навіть в умовах цієї тоталітарної комуністичної системи якось продовжувати цю боротьбу і приносити цю ідею того, що Україна все-таки може мати свою незалежність і свою власну державність. 8 вересня 1989 року у Київській політехніці відбувся з'їзд Народного руху України за перебудову. Саме він і став рушійною силою просування України до незалежності. А вже 21 січня 1990 року мільйони українців, взявшись за руки, створили живий ланцюг. Він простягся на 770 кілометрів від Харкова та Донецька до Львова і Івано-Франківська. За неофіційними даними, в акції прийняли участь до 3 мільйонів людей. Радянська влада назвала цифру 450 тисяч. Майже 3 мільйони громадян України, взявшись за руки, створили живий ланцюжок від Львова та Івано-Франківська до Києва. У липні того ж року Верховна Рада УРСР ухвалила декларацію про державний суверенітет, а вже 2 жовтня у Києві на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, студенти почали голодування, вимагаючи демократизації усіх суспільних процесів і розірвання союзного договору. Ці події отримали назву «Революція на граніті». Всі ці події привели до того, що 24 серпня 1991 року Верховна Рада тодішньої УРСР більшістю голосів ухвалила акт про проголошення незалежності України. У духовному і політичному житті кожного народу є події і роки, які назавжди входять до його історії, свідомості, визначають характер його буття, місце, роль у світових цивілізаційних процесах. Тепер маємо і в нашій історії такий рік. Рік той, 1991 від Різдва Христового. Рік проголошення акта про державну незалежність України. Рік воскресіння народу, об'єднаного великою ідеєю свободи. Акт про проголошення незалежності був написаний дисидентом і багаторічним політичним в'язнем радянської системи Левко Лук'яненком. Україна незалежна вже 32 роки. Втім, нам і досі доводиться захищати свою незалежність від російської агресії. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».